Маємо ще одну новину. Поки що неофіційно, так скажімо, посилаємося на видання CNN. Наприкінці грудня адміністрація Джо Байдена схвалила виділення Україні додаткової військової допомоги на 200 мільйонів доларів. Про це повідомив телеканал CNN з посиланням на джерела. Допомогу схвалили за декілька тижнів до переговорів з Росією і без привертання до неї зайвої уваги. На початку цього місяця адміністрація Білого Дому тихо повідомила Конгрес про своє рішення. Пакет допомоги нібито включав оборонне обладнання, яке США постачали у минулому, зокрема і стрілецьку зброю та боєприпаси, системи захищеного зв'язку, медичне обладнання, запасні частини. Зазначається, що доставка обладнання займе деякий час. Станом на середину грудня США надали Україні допомогу у сфері безпеки на суму понад 450 мільйонів доларів. Долучаємо до розмови Ігоря Романенка, військового експерта. Ігорю, вітаю вас. Я вас також вітаю. Ігорю, чи виправдана така утаємниченість щодо виділення допомоги Україні? Як вважаєте? Я вважаю, що в умовах, коли Україна веде гібридну війну з країною-агресора, тому значить, люба допомога важлива. І допомога того, що вони нам надають, в першу чергу, по нашим запросам. Ця домовленість була ще до того, як почались ці перемовини. І зараз американці це не збираються афішувати, але це як сигнал і ознака того, що, незважаючи на непросту ситуацію, вони готові все ж реалізувати цю потрібну нам допомогу. Це важливо і суттєво. Ігорю, чи значна загалом сама по собі допомога, тому що ми говоримо про вже відомі 450 мільйонів, і про чи то додаткові 200, чи то ці 200 увійшли в 450, не дуже зрозуміло. От наскільки загалом та допомога значна, наскільки вона сьогодні може посилити обороноздатність України? Нам важна люба допомога і по суті, як воєнна допомога, але в умовах тих, яких зараз знаходиться Україна, це ще важна, тому що це подія, я би сказав, воєнно-політична. І говорить про те, що є перспектива стосунків між Україною, Сполученими Штатами Америки, з нашими партнерами і союзниками. І в умовах, коли на кордонах України знаходиться більш ніж 100-тисячна армія Російської Федерації, це означає не тільки військову допомогу, а допомогу в цілому нашій безпеці. І це означає, що ці відношення з американцями і нашими союзниками будуть мати перспективу. І останнє до вас питання. Чи правильно я розумію, що загалом-то нового виду озброєння і техніки Україна не отримає? Тобто все, що на що виділені кошти, а ми отримуємо не самі фізичні гроші, ми отримуємо оборонну допомогу, тобто техніку і зброю, це все Україна вже до цього отримувала. Це така пролонгація тієї допомоги, яку вже мала наша держава. Це пролонгація процесу, тому що вони нам допомагають в цій сфері, але потреби, які у нас є, вони можуть змінюватися, вони дійсно змінюються, і американці ураховують такий підхід і допомагають найбільш актуальне те, що нам необхідно на поточний час. Дякую вам за включення. Це був Ігор Романенко, військовий експерт. Говорили про те, що утаємничено США таки виділило Україні 200 мільйонів доларів оборонної допомоги. І це було зроблено ще до переговорів США з Російською Федерацією. А тепер також тихо, так пише BBC, було повідомлено Конгресу. І Конгрес це
ну, нібито погодив. Що ж, далі ефір продовжить Євген Салтан, як я вже говорила про будівництво нового палацу спорту в Одесі. Женю, привіт. Ти не чув, напевно, ми з Олександрою Дементьєвою обговорювали те, що жалюгідним останні пробуває чинний палац спорту на проспекті Шевченка. Я у суботу там перебувала на Ковзанці. Ковзанка працює, але, знаєш, так сумно, тому що спортсмени молоді, маленькі і молоді, займаються просто посеред тих, хто зовсім не вміє майже кататися і ковзе, ну, тримаючись за бортик. І стан самої будівлі, ну, чесно, просто жахливий. Так, Олю, я тебе вітаю. Я розумію, до чого ти ведеш, що ліпше було б, я так думаю. А всі сили, всі кошти кинути на існуючий палац спорту на проспекті Шевченка, ніж зараз витрачати неймовірні кошти, мова йде про майже 760 мільйонів на будівництво, і не факт, палацу спорту. От розумієш, в чому тут ось вся ця ситуація? Щодо Ковзанки, так, дуже багато говорили про неї, те, що там... скільки, до речі, зараз коштує? Точно тобі не скажу, бо я була вболівальницею, я не зважилася вийти на лід, але, наскільки я розумію, це десь 150 гривень оренди самих, ну, приладдя, так скажімо так, і оренда ковзанки на одну годину. Ну і також тут питання, знову ж таки, часто їх ставляться, гроші то куди йдуть? Ну, напевно, в конкретній підприємницькій кишені, мені так здається. Тому бачиш, оскільки тут риторичних питань, насправді, ну, я хочу, аби ми знайшли на них відповіді разом з нашим гостем, який завітає вже за кілька хвилин, це депутат Одеської міської ради Олексій Єремиця. Ну, і будемо намагатися все ж таки дійти спільного знаменника. Чи треба нам ще один палац спорту, тому що немає, знаєш, гарантії, що замість того палацу спорту там не з'явиться або торгівельний центр, або висотка. Ну, як у нас це часто буває, на жаль. Так, ну і найбільше я вболіваю за спортсменів, тому що, от чесно, я споглядала за десь десятком малеч, які там робили ці переверти, кульбіти і тощо, я не знаю термінології спеціальної. І, ну, це просто неймовірно, це як футболіста, знаєш, тренувати одночасно з просто аматорами, які вийшли там покидати м'ячика. Ну, це було дуже-дуже-дуже жалюгідно. Гідно на це дивитися. Тож, Женю, о, я розумію, твій гість вже так, завітав. Олексій Єремиця вже в нашій студії. Олю, дякую тебе. Знаю, що глядачі 7-го побачать тебе ще о 19.20 у проєкті «Одеса мечти». Сьогодні, я так розумію, ви говорите про фіскалізацію, про проблеми підприємців, так? Так, так, будемо анонсувати акцію підприємців. Вона має відбутися 25 січня. Підприємці дуже невдоволені не те, щоб можливою відстрочкою введення касових апаратів. Вони загалом-то вимагають від президента скасувати введення ППО. Ну, як там буде, я не знаю, подивимося, але глас підприємців, бізнесменів сьогодні почуємо у нашій студії і доєднаємо до нашої розмови народного депутата, який, як кажуть, лобіє. Я так розумію, мова йде про пана Гетьманцева. Так, саме про нього обіцяв долучитися і доповісти про останні новини. Ти ж знаєш, що наприкінці минулого року Верховна Рада провалила голосування за законопроект, який мав ще на рік відтермінувати введення касових апаратів. Ну що ж, нехай пан Гетьманцев звітує. Ну, то дуже цікаво, Оля. Щодо бізнесменів, тут неоднозначна ситуація, тому що одні підтримують запровадження касових апаратів, а інші ні. Ось питання, а чому ви проти? Ну, от і узнаємо, дізнаємося 19.20, бо ми надаємо дві сторони. У нас будуть і ті підприємці, спробуємо знайти, ну, якусь золоту середину. Ось, власне, могли Олексій Єремиця також покликати підприємців, він би свою точку зору озвучив. Ну, 20 секунд, пане Олексію, ваше ставлення до фіскалізації. Ну, у меня двоякое отношение, наверное. Мне кажется, что здесь нужно индивидуально смотреть. Когда мы узнаем о том, что некоторые завозят контрабандным путем и продают здесь мобильные телефоны и там, занимаются, по сути, уходом от налогообложения, то, конечно, я, наверное, буду на стороне господина Гетьманцева в какой-то степени. Но, допустим, когда представить себе, кто осуществляет там какую-то небольшую предпринимательскую деятельность, там торгует на рынке, на каком-нибудь базаре,
и, допустим, представить, что этот человек будет этим заниматься дополнительно и нести достаточно серьезные расходы по обслуживанию и так далее, ну, я считаю, что это не совсем адекватно. Поэтому здесь как бы должна быть какая-то, наверное... Золота середина. Золота середина. Ну, бачиш, Оля, дискусійне питання. А я пане Єреміці, можу тут дещо заперечити, тому що от дрібні торговці з ринків, вони то і не входять до переліку тих, кому обов'язково треба мати касові апарати. Це перша група платників податків, їх не зобов'язують. Ну, є стара група і третя група. Третя та четверта, так, зобов'язують. Ну, я так розумію, що буде палка дискусія вже о 19:20 в ефірі проєкту «Одеса мечти», де будуть і говорити про ведення касових апаратів. Олю, дякую тобі. Вже за кілька секунд ми говоримо про новий палац спорту в Одесі.